У Кропивницькому погасили шосту тематичну марку, випущену під час війни. Її героєм став пес-патрон. Аркуш включає 8 марок із зображенням життя четверолапого. На вторговані від продажу кошти Укрпошта придбає автомобіль для розмінування територій вартістю в 1 мільйон євро. Решта грошей піде на підтримку притулків для тварин. Кожна марочка номіналом F, тобто вона коштує 23 гривні. Але додатково до цієї марочки додається благодійний номінал 8 гривень. Тобто, по суті, марка коштує для споживача 31 гривня, із яких 8 гривень йдуть на благодійність. Автор марки – український художник Олександр Нікітін. Знаю, що він дуже задоволений своєю роботою, говорить, що малювання – це його терапія, йому це дуже подобається. Тим часом у відділеннях Укрпошти збираються черги, аби погасити марки. Містяни купують набори собі та друзям. Купив 2 конверти для себе та для брата. Він мене колекціонує, живе в Польщі. Повезу йому. Продаж марок обмежений. Найбільше 5 аркушів в одні руки. Загалом же на Кіровоградщину надійшло 15 тисяч блоків марок. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.